Замість даху – суцільне решето, а єдиний захист для мешканців останнього поверху – стеля. У п'ятиповерхівці в Миколаєві вже більше 10 років руйнується покрівля. Чому за весь цей час ситуація не зрушила з місця, з'ясовувала Марина Михайловська. Здесь реально все, конечно, было залито. Это стояла сырость сумасшедшая. То есть я понимаю, что это где-то вода, она там накопилась, ее там было много. Пані Олена показує плями на кухні та в кімнатах. Декілька років тому жінка придбала квартиру і вже встигла відчути всі особливості проживання на останньому поверсі. Будинку більше 50 років. Його стара покрівля вже давно чекала на ремонт, а віднедавна, кажуть мешканці, взагалі стала аварійною. Вот она плита, тут же опасно стоять, тут же стропила поламала, воно все згнило, і плита упала сюди, а там веса тона. Сильний вітер повалив бетонну плиту біля димоходу. Вона остаточно зруйнувала конструкцію даху, майже перекрила вентиляційний канал та частково вхід на горище. Криші тут нету, вона обвалилась, згнила, її треба було ремонтувати, коли йде теч, а не коли вона вже згниється повністю. Втім, страждають не лише горішні поверхи. Обвал покрівлі пошкодив вентиляційний канал. У комунальному підприємстві «Бриз», яке обслуговує будинок, на скарги не реагують. Не було відповіді і на численні листи до міського голови департаменту ЖКГ. Неофіційно відомо, що ті дома, в яких там, ну, родственники депутатів живуть, або якісь ще люди, то у них чомусь криші ремонтуються. Ну, тут от не виходить, нет у нас родственників депутатів. Про те, що й на проблемному будинку зацікавилися журналісти, чиновники одразу змінили поведінку. Ситуацію комунальники назвали не катастрофічною і запевнили, що над її вирішенням уже працюють. Уже провели обследование. Сейчас решаем, как думаем, как решить это технически. Во-первых, надо снять полуторатонный кусок бетона с крыши. Надо, чтобы был вылет крана. То есть это, ну, определенные нужные, мы занимаемся этими техническими решениями. У міському департаменті ЖКГ переконані, що стежити за будинком мають передусім самі мешканці. І за новим законодавством поточні ремонти лягають на плечі власників квартир. Але руйнування димоходу назвали форс-мажором. Проблему пообіцяли ліквідувати за місяць-півтора. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв.